Вітаю вас в ефірі програма «Ось таке кіно» в студії Наталя Бершецька. Всі професії нужны, все професії важны. Ведь професій очень много. Вибирай свою дорогу. Багато хто з найбільш яскравих зірок Голлівуду пройшов, як кажуть, крізь терні до зірок. Та все ж знайшли свою дорогу. Пол Ньюман з дитинства мріяв стати актором, але обставини складалися не на його користь. Спочатку війна та служба у флоті, де він оволодів професією радиста. Потім сімейний борг. Після смерті батька хтось повинен був торгувати в крамниці спортивних речей, що приносили родині зовсім небагато грошей. Тоді ж він оженився і в нього народився син. Проте Ньюман знайшов гроші і час на навчання в акторській студії видатного Лі Страсберга. Закінчивши її, дебютував на Бродвеї в спектаклі «Пікнік». У тому ж 1955 році одержав першу кінороль – грецького раба в біблійному фільмі «Срібна чаша» студії Warner Brothers. Син водія та домогосподарки з шотландського Единбурга Шон Коннері кинув школу в 15 років. Перша з його професій – муляр на будівництві. Потім він служив у флоті, де став чемпіоном з боксу. Демобілізувався та улаштувався в ритуальне бюро лакувати труни. Одного разу він затримався і сам не помітив, як заснув. Можливо собі представити, як йому було прокинутися серед ночі у темній майстерні у труні. До першого виходу на провінційну сцену Коннері встиг попрацювати охоронцем, водієм, офіціантом, манекенником. У 1956 році він дебютував у кіно у британському фільмі «Зворотнього шляху немає». Дастіну Хоффману передбачали блискучу кар'єру піаніста. Кілька років він вчився в Пасадена Плейхаус. Однак ім'я, отримане на честь знаменитого коміка Дастіна Фарнума, зіграла свою фатальну роль. Не довчившись консерваторії, Хоффман поїхав у Нью-Йорк. Він був упевнений, що з легкістю поступить на акторські курси, але викладачі студії знаходили його зовнішність несценічною. Щоб не вмерти з голоду, він брався за будь-яку роботу, був санітаром швидкої допомоги, демонстрував іграшки в універмазі, передруковував рукописи у видавництві і продовжував штурмувати акторські курси. Нарешті незграбного хлопця пожалів Лі Страсберг та прийняв його у свою навчальну філію – клас при концертному залі Карнегі Холл. І не помилився. Хоффману знадобився усього рік, щоб домогтися успіхів на професійній сцені і одержати престижну театральну нагороду «Обі». Але його дійсним тріумфом у 1968 році стала роль Бена Бредека у фільмі «Випускник». У 17 років відразу по закінченню школи Джулія Робертс перебралася з рідної Смірни, штат Джорджія, у Нью-Йорк. Вона виросла в родині керівника аматорської школи драматичного мистецтва і була упевнена в тім, що стане великою акторкою. Однак першого контракту з кіностудії Джулії довелося терпляче чекати цілих 5 років. На життя вона заробляла спочатку офіціанткою в рибному ресторані, потім у піцерії та у Макдоналдсі, торгувала взуттям і готовим платтям. Фортуна посміхнулася Робертс у 1985 році, коли її брат Ерік одержав головну роль у вестерні «Кров червоного кольору» і порекомендував її на роль сестри-героя. Небольшу роль. Кого мені зображати? Розлучення батьків, переїзди з матір'ю з Оклахоми в Каліфорнію і напівголодна юність привели 17-річного Чака Норріса на службу у військову поліцію. Рік потому він за контрактом пішов воювати у Корею і захопився там східними мистецтвами боротьби. Після демобілізації Норріс зайнявся карате та незабаром відкрив у Лос-Анджелесі мережу спортивних шкіл, що відвідувала багато відомих акторів, у тому числі і голлівудських. Проте потрапити в кадр йому допомогли зовсім не режисери і продюсери, а давній друг, спаринг-партнер і актор-каратист Брюс Лі. У 1972 році він запросив Норриса знятися у фільмі «Повернення дракона». Пізніше, коли Брюс Лі трагічно загинув на зйомках, Норріс, як кажуть, заповнив вакуум і перетворився в зірку каратешних бойовиків. Перший крок до популярності Кім Бесінджер зробила в день свого повноліття, вигравши приз «Міс Язичниця» на конкурсі краси штату Джорджія. Окрилена удачею, вона поїхала до Нью-Йорку. Працювала в рекламі, манекенницею, фотомоделлю, брала участь у рев'ю, танцювала, співала та грала в аматорських спектаклях і мріяла про кіно.
У Голлівуді її зустріли прохолодно. Бесінджер незабаром зрозуміла, що виявилася однією з багатьох білявих лялечок, що шукають прихильності впливових заступників. Дуже рідко її запрошували на ролі в телефільмах, але хіба не це проживеш у Лос-Анджелесі? Після довгих коливань вона зважилася на фотозйомку для журналу «Playboy» і домоглася бажаного. Наслідок публікації серії дуже відвертих фотографій – запрошення на знімальний майданчик фільму «9,5 тижнів». Вибираючи собі професію, юний Бред Пітт зупинився на журналістиці і після школи пішов до університету штату Міссурі. Професія актора в тих місцях, де я виріс, просто не існувала, розповідав він пізніше. Проте ще до кінця навчання на журналіста Піт вже мріє стати актором. За 2 тижні до випуску він покинув університет, поїхав у Лос-Анджелес і з першої спроби потрапив в акторську школу Лондона. Щоб не голодувати та сплачувати за навчання, Піт брався за будь-яку роботу. Почав він з мийника унітазів в мотелі, потім розносив молоко, розвозив повій надомниць по клієнтах, кукурікав костюми півня в курячому ресторані. Смотри, слушай, молись рекламі! На щастя, усе це скінчилося. Піт одержав першу роль у телефільмі «Занадто молода, щоб померти». А потім і кінодебют, епізод у картині «Тельма та Луїза». А ще Бреду Піту вручили місце мера Нового Орлеану. Його це дуже бавило. «Якщо вас виберуть, що ви зробите?» – запитали актора. Він упевнено відповів: «Я легалізую одностатеві шлюби, але ніяких релігійних змін та схвалення марихуани». Да, я би хотів подати заявку на пост гомосексуаліста. Виходи з бідної брюссельської родини Жан-Клод Ван Дам ріс худорлявою та хворобливою дитиною. Але мріяв про кар'єру кіноактора. Розуміючи, наскільки для зірки важливий екстер'єр, він, не шкодуючи сил, став качати мускули. Та таки одержав ефектну атлетичну фігуру. Ван Дам поїхав за океан штурмувати Голлівуд. Утім, там він знайшов, що на кожній з великих студій, таких як він, не пускають далі загону в офісі. Самовпевнений голландець, що говорив англійською з моторошним акцентом, знайшов роботу водія таксі. Пізніше, вже працюючи в викидальному ресторані, він написав лист легендарному продюсеру Менахому Голану. Запропонував свої послуги і попросив про зустріч. Якимось дивом зустріч відбулася, і важко сказати, що більше сподобалося Голану. Сексапільна зовнішність настирного хлопця чи його приголомшливий шпагат між 2 стільцями. Місяць по тому Ван Дам вже знімався у бойовику «Не відступати і не здаватися». Багатомільйонні гонорари, приватні літаки, персональні замки, пильна охорона – усе це є у зірок, що купаються в славі і багатстві. Здавалося б, живи та раді, та ні, коли в житті не вистачає реальної небезпеки, її заміняє вигадана. За стінами фешенебельних віл міцно оселився жах. Якщо зібрати разом усі фобії зірок Голлівуду, то фабрика мрій перетвориться в суцільний кошмар. Красуня Кетрін Зета-Джонс ціпеніє від жаху, побачивши пацюків. А знаменитого Білі Боб Торнтона сама дивна фобія – він не виносить антикваріату. Він каже: «Коли мене оточують антикварні меблі, я не в змозі навіть дихати». Да ви чо? Головна героїня картини «Сплеск» Дейріл Ханна так боялася виходити на сцену, що перед своїм театральним дебютом була змушена пройти курс лікування гіпнозом. Однак Дейріл не самотня у своїй фобії. Сцени бояться і такі відомі шоу-леді, як Барбара Стрейзен і Лайза Мінеллі. У Вуді Аллена своя дивина. Він так боїться перегрітися, що кожну годину вимірює в себе температуру. Ніяких ременів чи взуття зі зміїної шкіри для Чеві Чейза і Девіда Леттермана. Вони до смерті бояться змій. А у чарівна Холлі Беррі не переносить лікарень. Цей страх перед людьми в білих халатах у неї з'явився після того, як 86-го їй видалили апендикс. Вайона Райдер боїться води, та в неї є вагома причина – у 12 років вона ледь не потонула. «Я потрапила в хвилю відливу і досить довго пробула під водою», – згадує дівчина. «Коли рятувальник витяг мене, у мене вже не було пульсу. Мені зробили штучне дихання, і я опритомила». Тому можна уявити, як їй важко було зніматися у фільмі «Чужий», там її героїні довелося пірнати і плисти під водою. Під час зйомок цього епізоду поруч з Вайноною знаходились кілька рятувальників.
Є ще одна дуже розповсюджена серед зірок хвороба – це авіафобія, тобто страх літати. Серед таких, хто віддає перевагу землі під ногами, такі знаменитості, як Шер, Вупі Голдберг, Тоні Кертіс, Мег Райан, які неодноразово відмовлялися від турне Європою, оскільки боялися пересуватися літаками. 1184, 1192, переходимо в звуковий бар'єр! А чарівна Мішель Пфайфер, навпаки, віддає перевагу відкритим просторам, оскільки страждає клаустрофобією. Роберт Де Ніро страждає на дентофобію, тобто боїться відвідувати зубних лікарів. Ну що ж, поздравляю. В кімнаті повній слабаків, ти оказався слабішим. Практично всі голівудські зірки відвідують психоаналітика. Я хожу к психоаналітику. Господи Боже, я думаю, це чудесно. Прекрасно. Я думаю, это очень смело. Ладно, успокойся. Это просто чудесно. Такое чувство, что раньше я был Ганнибалом Лектором, да? Я думаю, это прекрасно. Психология не имеет никакого отношения к душе. Она про другое, но это начало. Все, я умолкаю, все молчу. Хоча самі психоаналітики стверджують, що психоаналіз – це не тільки відмінний спосіб керувати людьми, а ще й можливість заробити чималі грошенята. А в чому взагалі був смисл жизни? Кто знает, в бредятине типа силы духа человеческого. Джеймс Вудс каже, успіх дався мені нелегко. На початку кар'єри я пройшов крізь стільки образ і розчарувань, що впав у найглибшу депресію та одного разу 18 днів просидів на стільці. Що це таке? Трон. Він принадлежав папі. І що ти з ним робиш? Просто сижу. Мені вдалося знову зібратися із силами, але на це пішло 3 роки психотерапії. Дастін Хоффман. Я почав відвідувати лікаря незабаром після того, як приїхав до Нью-Йорку. Мене постійно звільняли. Ти що, хочеш сказати, що ніхто в Нью-Йорку не захоче зі мною працювати? Зачем ограничуватися? І в Голлівуді з тобою ніхто не захоче працювати? Я не можу тебе поставити навіть в рекламу. Ти 30 секунд грала рекламу. І з-за тебе задержали рекламу на полчаса, тому що ти не хотів садитися. Це було логічно. Ти був помідором. У помідора нет логіки. Помідор не може двигатися. Я сказав те ж саме. Помідор не може двигатися, тому я не мог сесть. Я був прекрасний, стоячий, сочний помідор. Ніхто не грає овочі так, як я. Я можу сыграть всіх овощей. Кому угодно. Лучший огурец, лучший лук на бродве. Я могу сделать салат, который бы у критиков бы челюсть отпала от моей игры. Я не контролював себе, мене ніхто не хотів розуміти. Для таких, як я, не божевільних, але дуже нервових, психоаналіз необхідний. Робін Уільямс після розлучення був сам не свій, божеволів та впадав у депресію і теж відправився до психоаналітика. У Кетлін Тернер почалося роздвоєння особистості, вона згадує. Ледія стала популярною кіноактрисою, як почала відвідувати психоаналітика. У мене було повне відчуття того, що існують 2 Кетлін Тернер. Ім'я першої пишеться заголовними буквами, і вона набагато важливіша від мене. Сьюзен Сарандон виховали так, що вона вірила, кохання завжди перемагає. А якщо живеш по совісті, буде тобі винагорода. Яке ж було її розчарування довідатися, що це брехня. Мужчины засранцы, правда? Да. Можете не отвечать. Вона почувалася так, ніби летіла у безодню. Вона навіть втратила відчуття часу. Коли дивилася в дзеркало, то не розуміла, хто це. Вона розповідала про себе у 3-му обличчі. Але знайшла в собі силу звернутися до лікаря. Мішель Пфайфер стверджує, що в ній сидить садомазохистка. Ми не відрізняємося від інших жінок. Женщины ближе к природе. А природа, как известно, не подвластна разуму, что бы ни говорила наука. Так что я не против. Не против чего? Не против неожиданностей. Я теж регулярно відвідую психоаналітика. А от Бет Міллер цілий рік відвідувала лікаря. Не хотіла би пропустити візит к моєму врачу. Візит к врачу? А що? Ви приймаєте якісь лікарства? Мені роблять ін'єкції мочі. Але за її словами, їй це нічого не дало, крім того, що довелося звернутися по допомогу до іншого психоаналітика. И ты не умираешь сразу же, а ты как-то просто сползаешь вниз, истекаешь кровью и худеешь.
щоб він позбавив її від залежності до першого. До речі, в черзі до другого аналітика вона зустріла свого першого аналітика, який прийшов до свого колеги, аби позбавитися від залежності від Бет Мідлер. Ми можемо любити їх або ненавидіти, але якщо ви їх любите, ви точно больні. А найвідоміший бабі Голлівуду Джек Ніколсон вирішує свої проблеми просто. Делать то, що делаю я. Могу только я. Його терапія завжди була по рейху. Джентльмени, є ще питання? Нет, нет. Нет. У меня тоже нет. Но может у вас есть? У вас есть вопросы, МакМёрфи? Как по-вашему, где она живет? Тобто замішана винятково на сексі. Хватит молоть чушь, скажи, чего ты хотел от меня? Хотел, чтобы кто-нибудь стирал рубашку, вот чего! Хотел, чтобы кто-нибудь обращал на меня внимание. Я хотел уважения. Хотел, чтобы кто-нибудь заботился обо мне, хоть иногда. А? Как насчет этого? Чего я хотел, господи? Того, чего хочет каждый мужчина! Небольшого признания. Небольшого доверия. Черт возьми. Він стверджує, коли придушуєш свою енергію та почуття, знищуєш сам себе. Ви не представляєте даже, о чем я узнала из ваших книг. И о чем же вы узнали? Что все-таки есть мужчины, которые в состоянии понять женщину. О боже, это просто какой-то кошмар. О, подождите, я хочу спросить у вас кое-что относительно женщин. Как вы проникли в женскую душу? Я взял мужчину и лишил его разума и чувства долга. Я больше не хочу жить на этой планете. Перш ніж поставити собі діагноз депресія або занижена самооцінка, переконайтеся, що ви не оточені ідіотами. Зігмунд Фрейд. Ось таке кіно. Побачимось.